Прикордонники Закарпаття проводять доукомплектування підрозділів. Розповідають, наразі є чимало вакансій як в Чопському, так і в прикордонному загонах. Актуальними вакансіями для проходження військової служби за контрактом як в Мукачівському, так і в Чопському прикордонному загоні є інспектор прикордонної служби фельдшер, інспектор прикордонної служби перекладач, інспектор прикордонної служби інструктор кінологічного відділення, інспектор прикордонної служби технік, молодший інспектор прикордонної служби кухар, а також водії і оператори БПЛА. Запрошують на роботу дисциплінованих, стресостійких та схильних до рішучих дій громадян віком від 18 до 45 років. Шукають людей з досвідом, а також тих, хто готовий навчатися. Державна прикордонна служба забезпечує навчання в навчальних закладах для того, аби підвищити кваліфікацію даного громадянина вже військовослужбовця. Тобто направляє на курси, забезпечує там повністю, це безкоштовно, проживання, харчування, а також самі курси. Всіх охочих чекає інформаційна бесіда, ознайомлення з кандидатом та посадами. Згодом доведеться пройти професійний психологічний відбір, військово-лікарську комісію у спеціалізованих закладах Держприкордонслужби. Після цього проводять також фізичну підготовку кандидатів. Це немало важливо, розповідають прикордонники. Наш підрозділ дуже активний і він застосовується дуже багато і дуже активно. Треба добре бігати, мати хорошу фізичну форму, гори, сухопутні ділянки, це затримання, це обшуки, це постійний рух. З часу повномасштабного вторгнення доводиться берегти кордон і в зоні бойових дій. Але це стосується військових, що вже пропрацювали в структурі півроку. Такі відрядження недовготривалі, відбуваються з постійними ротаціями. Своїм кандидатам прикордонники гарантують належну заробітну плату та соціальні гарантії. Отримує грошову допомогу за підписання першого контракту. Ну, вона складає приблизно 27 тисяч гривень. Також щорічні відпустки не відмінені, тобто 30 календарних днів щорічної відпустки військовослужбовець має. Також, якщо у військовослужбовця вже прийнято на службу за контрактом, немає власного житла і він винаймає житло, то він отримує компенсацію за піднайом житла. Ну і інші соціальні гарантії. Підписання контракту відбувається від 3 років. На рік приймають осіб, що йдуть на посади медичних працівників, психологів, а також особи від 18 до 25 років. Дізнатися всі деталі служби в органах охорони кордону за контрактом та за мобілізацією можна на офіційних сайтах чи у підрозділах.